Ось так при мінус 18 виглядає заморожена продукція. А ось так вже в мене на грилі. Усе дуже просто. Витягаєш з холодильника 6-9 хвилин на грилі і готово. Цього року у нас буде 20 років, як наша компанія займається рибною продукцією. Ми пропонуємо її на європейські ринки, ми співпрацюємо з США, Ізраїль. Дуже широкий асортимент. Це і консерви, це і ялена риба, снеки до пива, лосось, форель. Компанії більш ніж 20 років спеціалізується на виробництві томатних соусів, аджики, гарчиці та оциту. На ринку Нідерландів наша продукція вже 4 роки. На цій виставці PLMA ми виставляємося тільки другий рік поспіль. По нових смаках наша компанія кожен рік випускає нові продукти, розробляє нові смаки, соуси з унікальними смаками, такі як креветковий, карі-ананас, сирний соус. Перші рази, коли ми зайшли, про нас ніхто не знав, про Україну взагалі мало хто знав. І буквально, та, напевно, роки 4 назад у нас з'явилися перші контракти. У нас є крекери, там є там крекер з сиром, цибуля, сметана, чесник, базилік. Там. Є новий вид крекера, хабанеро називається, з перцем. Такого крім взагалі немає, ми перші такі це саме, яке там дуже смакує там, європейцям, і воно продається хорошо в Америці. На даний момент набирає популярності ось такий вид пакування, дойпак називається. Це така продукція, зафасоване морозиво, яке підігрівається за рахунок температури тіла, і дуже зручно там споживати для дітей. Там нам прийшла в голову ідея додати в мед натуральні інгредієнти. Таким образом, у нас сформувалась лінійка, де в любом случае больше 90% это натуральный мед. То есть на каждой баночке указан состав с четко указанным процентным содержанием каждого из ингредиентов. То есть здесь вы можете увидеть натуральный имбирь, сок лимона, экстракт лемонграсса. Компания была створена в 2003 році, і так ми виготовляємо тільки корма для собак і корма для котів. Ми виготовляємо європейський продукт, ми виготовляємо висококласний продукт. І тим ми, напевно, і беремо ринок.